Вітаю вас, друзі! Максимальна увага! Я вас просто прошу, бо якщо ви пенсіонер, це може коштувати вам грошей. Якщо у вас є батьки або дідусь і бабуся, покажіть їм це відео так само. Уже зараз тисячі людей втрачають частину пенсії, і мені не все рівно, як буде з вами, тому що я кожного ціную і поважаю. І гроші втрачаються не через війну, не через нові закони, а через один неперевірений просто документ. Хтось уже переплатив 600 гривень за заміну паспорта, яка була взагалі не потрібна. Хтось стояв у чергах, нервував, боявся штрафів. Дарма, друзі. А хтось втрачає по 500 тисяч гривень пенсії щомісяця. Дивіться, просто тому, що не знає про термін. 10 червня 2026 року. 10 червня 2026 року. Запам'ятайте це. Щоб ви розуміли, це є реальні правила, реальні терміни і реальні гроші, які або залишаться у вас, або зникнуть. Сьогодні я вам спокійно і чітко все поясню. Наберіться сил, ця інформація буде для вас надзвичайно корисною. Дивіться, чи правда, що без нового паспорта не дадуть пенсію? Друге, чи забирають паспорт-книжечку? І кому справді треба міняти паспорт, а кому не треба? Що таке термін 10 червня, я вам поясню, 2026 року, і чому він важливіший за паспорти? Як не втратити свій стаж, дізнаєтеся, і що треба зробити вже зараз, щоб не втратити всі ці гроші? Додивіться до кінця це відео, бо там буде чіткий план дій без зайвих просто витрат ваших. Паніка про паспорти. Починаємо, друзі. Що ж насправді це все відбувається? А почнемо з того, де зараз найбільше обману і страху з паспортів. А в соцмережах пишуть тільки: всім міняти паспорт, книжечки більше не дійсні, без ID-картки не дадуть пенсію, штрафи, проблеми, черги. Люди читають це і біжать до міграційної служби. Стоять годинами, платять 600-900 гривень, а потім дізнаються, можна було цього не робити. Головне, що треба запам'ятати, паспорт-книжечка не скасований, його не відбирають, він дійсний. І паспорт-книжечка, і ID-картка – офіційні документи, які визнає держава. Чи впливає старий паспорт на пенсію? Ні. Пенсійний фонд приймає будь-який дійсний паспорт. Ніхто не має права не платити вам пенсію через книжечку. То звідки ж ця паніка? Бо Верховна Рада і Кабмін справді змінили деякі норми. Раніше паспорт-книжечка друкувався двома мовами – українською і російською. Зараз у законах записано – всі нові документи тільки українською. І коли прибрали старі норми, люди подумали, що старі паспорти стали недійсними. Це неправда. Ваш конкретний паспорт залишається чинним. Тож коли паспорт-книжечку справді треба міняти? Зараз ви почуєте 7 реальних випадків, коли потрібно це робити. І ось реальні ситуації, коли справді заміна буде обов'язкова. Перша ситуація – ви втратили паспорт або його вкрали. Друга ситуація – паспорт пошкоджений, порвані сторінки або не читаються дані. Третя – ви змінили прізвище або інші персональні дані. Четверта, друзі, закінчився термін дії ID-картки, якщо вона вже була. П'яте – це у паспорті є якась помилка хіба. Шосте – вам виповнилося 14 років перший паспорт. І сьоме – ви не вклеїли фото у 25 або 45 років. Дивіться, у всіх інших випадках заміна не обов'язкова. Коли можна поміняти? Хоч це й не обов'язково. Але дивіться, якщо плануєте великі угоди, купівля житла, наприклад, спадщина, кредити, деякі банки і нотаріуси просять ID-картку для зручності зараз. Це не закон, але може зекономити час. Якщо хочете користуватись дією, без ID-картки частина електронних послуг просто тоді вже недоступна. Якщо паспорт у жахливому стані, приклад з реального життя. Жінці з Хмельницька банк відмовив у операції не тому, що книжечка, а тому, що сторінки майже вирвані були.
Скільки коштує заміна паспорта? Можливо, це буде вам цікаво, думаю, буде цікаво. Звичайна заміна це буде 688 гривень. Термінова 928 гривень. Якщо хтось просить більше, це вже посередники. Пам'ятайте, переплачувати не потрібно. Висновок по паспортах. Паспорт книжечка дійсний, пенсію платять, штрафів немає. Міняти – це ваше рішення, а не обов'язок. А тепер найважливіше трудові книжки. Про це говорять багато менше, але це набагато небезпечніше, ніж історія з паспортами. Запам'ятайте цю дату – 10 червня 2026 року. Це не фейк. Не фейк, друзі. Це офіційний перехідний термін. Що відбувається з трудовими книжками? З 10 червня 2021 року в Україні діють електронні трудові книжки. До 10 червня 2026 року перехідний період. Після цього основний облік стажу тільки в електронній базі. Паперова трудова не стане вже недійсною. Але електронна база, друзі, стане першоджерелом тоді. Якщо в електронній базі чогось немає, пенсію можуть порахувати меншою, або затримати, або змусити вас доводити стаж місяцями. Кому обов'язково оцифрувати трудову? Тим, хто ще не на пенсії, особливо якщо до пенсії залишилося 2 роки або менше. Друге – це тим, хто працював до 1 липня 2000 року. Цей стаж є тільки у паперовій трудовій. Третій – працюючим пенсіонерам, бо кожні 2 роки робиться перерахунок. І четвертій – пенсіонерам, які вже не працюють, щоб перевірити, чи все врахували правильно. Дивіться, є такий реальний приклад. Жінка отримувала 5 тисяч гривень пенсії. Перевірила довідку, з'ясувалося, не врахували 4 роки декрету. Подала документи, пенсію перерахували, плюс 100 гривень щомісяця отримує і плюс 12 тисяч, рахуйте, 480 гривень на рік, а могла ніколи про це не дізнатися. Тож як оцифрувати трудову книжку? Покроково. Можете собі записати навіть. Перше. Зробіть чіткі скани всіх заповнених сторінок. Друге. Підготуйте дипломи, свідоцтва, військовий квиток. Третє. Зайдіть на портал pfu.gov.ua. Четверте. Друзі, увійдіть через Банк ID або КЕП. П'яте. Розділ «Електронна трудова книжка». Шосте. Завантажте документи. Сьоме. Перевірте, чи все внесли правильно. Перевірка займає кілька днів. Якщо немає комп'ютера, прийдіть у пенсійний фонд. Попросіть дітей або внуків, працівники допоможуть. Так само. Що робити прямо зараз, коротко, і будемо закінчувати. Перевірити треба паспорт. Перевірити електронну трудову. Замовити довідку. Звірити стаж. Подати на перерахунок, якщо є помилки. Зробити копії всіх документів. Ну і перевірити всі пільги. Я вам так скажу. Ви не чекайте, не відкладайте, не думайте, що хтось за вас все перевірить. До речі, я зараз скажу ще те, про що ніхто не попереджає вголос чогось. І саме через це люди потім кажуть: я не знав, мені ніхто не казав, я думав, що все врахували. Дивіться, ще вам скажу дуже важливу інформацію. Пенсійний фонд не дзвонить вам додому. Ніхто не приходить перевіряти ваш стаж. Ніхто не повідомляє, що у вас зник рік або 2-5 стажу. Просто в якийсь момент ви бачите суму в платіжці і думаєте: ну, мабуть, так і має бути. А от, друзі, і не має так бути. Кожен місяць, коли ви не перевірили електронну трудову, ви мовчки даруєте державі свої гроші. 100 гривень, 300 гривень, а для когось це може бути і 1000, це вже індивідуально. Помножте це все тепер на 12 місяців і будете знати, а ще помножте це на 10 років життя і все це через один клік, який ви могли просто не зробити. 10 червня 2026 року – це не кінець світу, але це межа, після якої вам скажуть: у нас у базі так записано, і доводити буде важче, розумієте, довше і нервовіше. Чому я так наполягаю?
Друзі, бо вже зараз люди приходять і кажуть, мені порахували менше, а ми відкриваємо базу, а там дірки замість стажу. І знаєте, що найстрашніше? Багато хто міг би це виправити був, але просто не знав. Тому зробіть одну просту річ сьогодні або завтра. Перевірте свою електронну трудову. Замовте обліковий контроль і звірте з паперовою книжкою. Це займе менше години вам, а результат – гроші кожного місяця. Напишіть у коментарях, перевірив або буду перевіряти. Нехай просто цей коментар стане вашим нагадуванням. І ви знаєте, нагадуванням для інших. Перешліть це відео батькам, родичам, сусідам, друзі. Можливо, саме ви збережете їм кілька тисяч гривень на рік. Все, дякую вам за увагу. Надіюся, інформація була корисною. Бережіть себе, друзі.